Іващенко скидає м'яч назад, не виходить атака і Кривбаса. Грінченко повертає м'яч воротарю. Подивіться, яка помилка від Андрія Грінченка разом з Віталієм Недійчуком. Просто незрозуміло. Ми чуємо, як кричить Криворізький стадіон, кого не очікував ніхто. Ні Олександр Іващенко. Бачили, ми дуже велику його радість. Ось відчував він, що зараз так помилиться Віталій Неділько. Пас назад від Гринченко і пропускає під ногою Неділько. Все ж таки гол від Гринченко. Ні, торкнувся м'яча, було на попередньому повторі, було видно, що торкнувся шипами буц Віталій Неділько. М'яч, ну, цілком його провина в цьому голі. Передача від Андрія Гринченка була і сильна, але все-таки передача була майже з центрального кола і на 50 метрів. Змушений дещо тебе продовжити твою думку. Все ж таки є таке написане правило в футболі. Не можна віддавати пас назад воротарю прямо в отвір воріт.